Вибираю попіл в сауні. От сауну тут палю. І чую, щось там мені мішає. Знаєте що? Рушта кусок є. Бачите? Кусок рушта там є. Воно прогоріла рушта. Думаю, що воно мені мішає? Ось. Тупо відпало кусок. Відпало кусок рушта. Але це чого? Ну, звідси, бачите? Але від температури відпало кусок човна у сауні. Прикидашки? Така штука. Ну, таке буває. Чан сауна релакс. Хочеш попаритись класно, телефонуй за номером, який під відео. Село Татарів.